Це було чудово, люди. Я себе настільки добре зараз почуваю, що я вам просто не можу навіть описати. І дощик перестав. Ну, краса. Я хотіла сказати, що мені настільки подобається зараз мій підхід до себе, тому що мені вже не актуально оце бігати марафони, чи присідати з купою ваги, щоб накачати свій зад. Все, мені це вже більше не актуально. Я хочу спокою. Я хочу, щоб мені пропрацювали спину, щоб мені пропрацювали шию. Все з любов'ю до себе. І я просто, не знаю, настільки зараз іду заряджена. Це початок дня. І краще він не міг початися. І сьогодні було просто все, як я хотіла. Всі пози, всі асани, я була вся мокра. Якщо ви раптом не вірите в ефективність йоги, там, чи що це все дурниці, просто спробуйте. Йога – це дуже круто, це ще дуже врівноважує емоційно, тому що в кінці я виходжу, я вилітаю. Я зараз іду, це щаслива, погода погана, а мені все одно. Цим своїм монологом я хотіла довести до одного єдиного сенсу, що шукайте той спорт, який буде вам до душі і який буде вам в кайф. Не мучте себе, відмахайтесь від себе. Снідаю під Мастершеф, новий сезон, який вийшов, і слабенький цього року справді сезон, але так тішить те, що нарешті вони всі розмовляють українською на телебаченні. Це так приємно якось, просто приємно слухати. Ну, але зважаючи на те, в яких умовах проходив кастинг і як вони його знімали, ну, то добре те, що він взагалі вийшов той сезон, тому я тішусь, снідаю, дивлюсь і... Смачного вам, якщо ви раптом їсте. Цього тижня я йду на день народження і зараз я йду забирати подарунок, власне, для іменинниці. Танечка, я знаю, що ти дивишся це відео. Дуже дякую тобі за підтримку. Завтра вип'ємо за твоє здоров'я. Так от, я йду за подарунком, і знаєте, мені дуже подобається оця тема в дорослій вже такій дружбі, коли от ти не знаєш, що подарувати людині, але ви без проблем можете спитати одна в одну, який в тебе є список побажань, що ти хочеш, щоб я тобі подарувала, і мені кажуть, що, і я просто купую це і дарую, і це потрібно людині, і вона це очікує. І це настільки круто, тому що раніше це завжди була типу проблема, що подарувати, о, я подарую щось непотрібне. А зараз такого нема. І я всім серцем, просто всім люблю це, тому що в нас зараз так з усіма подружками, і це дуже круто. Це я просто дивлюсь, чи нормально я нафарбувалась. Так от, я вже привела до ладу своє обличчя, і тепер я маю вирішити, що мені сьогодні вдягнути на день народження, тому що погода дуже-не дуже. І це збиває мене з пантелику, тому що всі дні було дуже гарне сонце, а саме сьогодні хмарно, дощ, туман. Я не знаю, що мені вдягнути. Нахилю трохи камеру, щоб було краще вам видно. На секунду я подумала, що можливо вдягнути сукню. Але потім така, Іра, серйозно? Тому штани. Як неочікувано, я в сорочці. В сорочці, якій вже я хожу, не знаю, років 3. Дуже люблю її. Спаковую свій рюкзак. І, до речі, писали мені, щоб я показала, який же рюкзак я знайшла тоді на секунді. Так от. От, власне, він. Темно-синього кольору. Просто ідеальний розмір. Я шукала такого типу на всіх можливих сайтах. І мені щось нічого не подобалось. А одного дня я зайшла на секунд. Просто так рукою потягнула. Дивлюсь. Ідеальний стан, взагалі тут немає жодного дефекту. Я його почистила, попрала і дуже тішуся. До речі, ще я, здається, знайшла парфуми, які просто на 100% мені подобаються і мені підходять.
Запах просто, я не знаю, навіть не можу описати, цитрусовий, свіжий, ніби, знаєте, свіжу попри на постіль. Це вау. Насправді мені дуже складно з парфумами, щоб я попшикала, от, і мені було приємно від того, що цей аромат на мені, щоб він був не важкий, щоб там не було в жодному разі ванілі, тому що це дуже не мій запах. Коротше, щоб мені було комфортно, щоб мене просто не нудило від запаху, який на себе нанесла, тому... Це точно мій фаворит. Я буду розповідати про них в відео з моїми рекомендаціями березня на Патреоні. Подарунок? Точно. Головне не забути подарунок. Все є. Бажаю тобі. Дякую. Це найголовніше. Це найкраще. Дякую. Коротше, я виграла 2 рази спочатку, одразу. Це дуже круто для мене, тому що я ніколи в житті раніше не грала в цей настільний теніс, і мені здавалося, в кого я не спитаю, всі в дитинстві грали настільний теніс. А в мене такого не було. І зараз в мене виходить. Але після 30 хвилин гри я змучилась, захотіла їсти, тому ми йдемо снідати. Сьогодні у мене дуже дивний день і дуже дивний настрій. І в такі моменти, щоб хоч трішки якось цей весь стан виправити, ви знаєте, що я йду робити? Я йду мити голову. Серйозно, миття голови дуже допомагає, і потім одразу легше, ясніше мислю. Просто все стає краще, тому я йду в душ. Тут доречно сказати вираз, як на світ народилася. Хочу розповісти цікавинку. Я нещодавно дізналася, що теперішня молодь, ну, типу, я і є якби представник теперішньої молоді, але це молодь, яка молодша мене. Виявляється, вони зараз не переписуються з дужками. Виявляється, дужки – це вже не ок. І я хочу про це поговорити, тому що, як мені здавалось, я себе ніколи не відчувала, типу, якоюсь старою, чи там не в темі, і тут я дізнаюсь, що реально школярі, ну там я не знаю, яка це категорія людей, ну але це молодші мене люди, вони вже вважають дужки чимось дивним в переписці. І я така, о, схоже, це той момент, коли я зрозуміла, що я вже трішки пані в літах. Бо коли ти починаєш навикупати оці всі теми, ти така, а? Чого? Що не так з дужками? Я не розумію, як можна переписуватись без дужок, тому що без дужки це типу привіт. Я відповідаю з дужкою привіт. А ще, щодо правил переписки, я помітила, що полюбила використовувати знаки оклику, хоча раніше я теж вважала, що знаки оклику використовують лише якісь дуже старші люди, викладачі. Переписка з викладачами, знаки оклику – це особо. Дякую. Або... Дякую. Крапка. Я, власне, говорила до того, що це був той момент, коли я зрозуміла, що я вже реально, ну, старша. До речі, я ніколи не говорила, але ви можете під будь-яким відео, яке ви дивитесь, завжди лишати запитання в коментарях. Я обов'язково на них відповім або в наступних відео, або зніму окреме відео, питання-відповідь, тому прошу. Тому що якось зазвичай я або в інстаграмі лишаю віконечко, або...
коротше, будь-де, але тільки не на Ютубі, тому знайте, що ви завжди можете щось спитати, і я відповім. І будь ласка, обов'язково якось реагуйте на мої відео, на мій контент, ставте пальці вгору, якщо вам сподобалось, тому що, щиро вам кажу, це дуже-дуже-предуже мене заряджає, це дуже мені приємно і змушує мене не зупинятись, тому ставте пальці вгору, якщо вам подобається те, що я роблю, я буду продовжувати. Ну коротше, я не хочу випрошувати, але ну так, знаєте, по-людськи просто. Я дуже стараюсь. Мені здається, я зараз так багато роблю відео, я так ніколи багато не робила відео. І я дуже сподіваюся, що вам подобається. Як це можу знати, якщо ви не реагуєте? Тому, будь ласка, дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Не забуваємо, завдяки кому ми з вами тут можемо зустрічатися. Посилання на збір, який я прошу підтримати, буде в описі до цього відео. Підтримуйте один одного. Будьте щасливі. І всім 36 і 6. Па-па. Пальці вгору поставте.